Партнер показу. Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт bubnovsky.org.ua. Як завжди, у цій порі в ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту». Мої вітання. Футбольна збірна України 11 вересня розпочне кваліфікацію до Чемпіонату світу 2014. Стартовий поєдинок наші футболісти зіграють у гостях проти Англії. До цього матчу готуватимуться 4 футболісти Дніпра. Роман Зозуля, Євген Коноплянка, Віталій Мандзюк і Руслан Ротань. Ще 7 гравців основи Дніпропетровського клубу відправилися у розташування інших національних команд. До стану збірної Чехії, яка зіграє проти Данії та Фінляндії, викликали воротаря Яна Лаштовку. Іван Стрініч та Нікола Калініч намагатимуться допомогти Хорватії здолати Македонію та Бельгію, а Джаба Канкава викликаний до збірної Грузії, яка прийматиме Бельгію та Іспанію. Руслана Бабенка запросили до складу юнацької збірної України, з якою він візьме участь у 2 товариських матчах проти Туреччини. У складі збірної Гани у матчах проти Малаві та Ліберії можуть з'явитися Дерек Боатенг і Самуель Нкум. У Дніпропетровську в суботу 1 вересня завершився 3-й міжнародний юнацький турнір з бадмінтону «Ukraine Junior 2012». В останній день змагань відбулися фінали у всіх розрядах. У 4 з 5 перемогу святкували гості з Туреччини. Лише у міксті фінал був українським. Детальніше про усі результати турніру розповість Павло Петренко. Протягом 4 днів змагань ми слідкували за розвитком подій на Ukraine Junior. Інтрига, гіркота поразки, радість перемоги – все це мало місце на турнірі. Останній день змагань став вирішальним. Розігрувалися одразу 5 комплектів нагород. У змішаній категорії зустрічалися представники найтитулованіших українських шкіл з бадмінтону – харків'яни і дніпропетровці. На майданчику зійшлися Андрій Лачков, Дар'я Самарчанс і Андрій Зінухов, Вікторія Гуща. По 3 сетах з рахунком 17-21, 21-8 та 21-13 перемогли перші. За словами володарів золотих медалей, фінал тримав у напрузі до самого кінця. Були складні суперники, якби не те, що складні, а от ігри напряжені були. Суперники не складні, а емоціонально було тяжело. До речі, цей успіх для харків'ян на Ukraine Junior не перший. Минулого року вони також дійшли до фінальних поєдинків. Да, 3-й рік. Ну як, прошлий рік ми в міксті 3-ми стали. Я в одиночці була 2-ра і в парі була 1-ра. А я в 4 не вийшов. На шляху до фіналу вони обіграли досвідчених турків Коркмаза та Йорана. Менше пощастило бадмінтоністам в індивідуальних категоріях. На стадії півфіналу їх зупинили турки. Єлі ушла від мене перша ракетка Турції. От, вчора проіграла. Обідно, звісно, але це такий робочий момент, будемо працювати. В усіх інших фінальних іграх змагалися виключно турецькі бадмінтоністи. Учасники Олімпійських ігор у Лондоні Неслихан Єгі та Сінан Зорлу легко здолали своїх співвітчизників у жіночій та чоловічій одиночній категорії відповідно. Більш напруженими були фінали у чоловічих та жіночих парах. Втім, так чи інакше перемогу святкували турки. Щодо виступів дніпропетровців, то найвище досягнення у Андрія Зінухова, який окрім срібла у міксті, також завоював бронзу у одиночній категорії. Андрій Зінухов на цих соревнованнях отримав як мінімум 3 медалі. Хотілося б, щоб це були не тільки бронзові медалі, хотілося б, щоб це було і золото, але все в його руках, тобто все залежить від нього. І остальні хлопці, в принципі, теж виступили в силу своїх можливостей, але, к сожалению, більше до полуфіналу-фіналів ніхто із дніпропетровських спортсменів не добрався, значить будемо працювати далі. Ukraine Junior 2012 став для бадмінтоністів одним з головних етапів відбору на чемпіонат світу у Японії, який відбудеться у жовтні. Сьогодні дніпропетровським спортсменам подарували 19 сучасних човнів для академічного веслування. Це стало офіційним початком підготовки спортсменів до участі у 31-х Олімпійських іграх 2016 року у Ріо-де-Жанейро. В урочистості взяли участь близько 100 спортсменів і тренерів, у тому числі чемпіони Олімпійських ігор у Лондоні. Дніпропетровщина є провідним центром України з розвитку академічного веслування. Область посідає перше місце у відповідному всеукраїнському рейтингу. Спортивні об'єкти, які є національними базами олімпійської підготовки збірних команд України, зокрема Грибний канал, стали основними плацдармами для тренувань майбутніх володарів олімпійського золота у Лондоні. Човни, які презентували спортсменкам у межах підготовки до Кубку світу та Олімпіади 2012, допомогли їм перемогти. Тепер влада подарувала ще 19 нових човнів. Мы
Передаем еще 19 новейших, лучших в мире лодок для того, чтобы наши спортсмены в академической греблі готовились уже к следующим Олимпийским играм в 2016 году. Серед човнів, які отримали спортсмени, 10 одиночок, 4 парні двійки, 2 парні четвірки, 2 двійки та 1 човен вісімка. Весь інвентар німецького виробництва фірми «Empacher». На сьогоднішній день вони найкращі у світі. Підтверджує це і капітан золотої жіночої парної четвірки Яна Дементьєва. Коли перший раз отримав одиночку «Empacher», я тренерам сказала, вот просто з дрожащими руками, говорю, неужели вот я догреблась за того, що у мене є така одиночка. Це найкращий інвентар, який непосередньо в нашому віді спорту. Досягненнями веслувальниць надихається молодь. Наразі у місті водні види спорту, такі як академічне веслування, каное та байдарка, стають все більше популярними. Ну, я вже тут займаюся около 2 років. Я становлюсь каное, починаю грести на техніку, починають працювати мишці руки і спини. Ну, у мене починається качатися тіло. Воно дуже допомагає для того, щоб була хороша осанка. Окрім допомоги човнами, веслувальникам, можновладці обіцяють сприяти розвитку і іншим видам спорту. Зокрема, у планах – будівництво великого залу для ігрових видів спорту. І у мене це всі новини спорту. На дану мить. До побачення. Партнер показу – Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт – bubnovsky.org.ua. We'll be right back.